У Тернополі міліціонери спіймали компанію одеситів, які були у стані алкогольного сп'яніння. Гості представилися волонтерами чернівецької організації «Промінець надії». Справжні – це благодійники чи шахраї? У сюжеті сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. Машину з донецькими номерами зупинили у Тернополі працівники Державтоінспекції. При перевірці документів з'ясувалося, що пасажири та водій – мешканці Одещини. Усі були у стані алкогольного сп'яніння. Компанія поводилася зухвало, стверджуючи, що вони представники волонтерської організації «Промінець надії», яка зареєстрована у Чернівцях. При огляді правоохоронці виявили різноманітну документацію, серед якої чисті бланки актів та звітів. Вилучили міліціонери скриньки та трьохлітрові банки для пожертв. Окремо зберігалися папки з переліком усіх магазинів, заправок, аптек та інших громадських місць, з кожного району області, по яких волонтери збирали допомогу. Це, кажуть слідчі, тисячі закладів на території всієї Тернопільської області. Троє волонтерів-чоловіків знімали будинок у Великих Гаях. Розмовляючи з правоохоронцями, вони путалися в показах та свідченнях, неодноразово змінювали відповіді на одні й ті ж питання. Спочатку казали, що приїхали на Тернопільщину до знайомих. Через деякий час стверджували, що вже місяць тут збирають гроші для хворих дітей, а усі пожертви передають у центральний офіс в Чернівці. Неоднозначні відповіді у підозрюваних і щодо кількості зібраних пожертв та методи передачі грошей. Сум вони не пам'ятають. І як саме перераховували кошти, у них також кілька версій. За словами одного з волонтерів, востаннє він передавав близько 10 тисяч гривень керівнику організації. За номером гарячої лінії «Промінця надії» правоохоронцям повідомили, що очільниця уже більше тижня за межами України. З'ясували правоохоронці, що так звані волонтери з кожної скриньки чи банки брали собі у якості зарплати по 5% від усієї суми. Їздили по точках, по торгівельних, по магазинах, розставляли скриньки. 5% зараховували, що все. Коли 70 гривень, коли 100 гривень. Подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 190 частиною 1 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Триває розслідування.